Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримав ще один агент ФСБ. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії він провів на власному авто із Сумської області до околиць Києва більше ста одиниць військової техніки окупантів. При цьому після супроводу окупантів повернувся на Сумщину і продовжив працювати на ФСБ навіть після звільнення регіону. Контрозвідники Служби безпеки України затримали зловмисника у результаті спецоперації у серпні 2022 року. У затриманого було вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з ФСБ. За даними слідства, ворожим поплічником виявився місцевий житель, якого російська спецслужба завербувала напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Серед основних його завдань було забезпечення навігації військових колон агресора по найкоротших шляхах до Києва. За матеріалами Служби безпеки, суд визнав ворожого агента винним за частинами 1 та 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто Державна зрада. Суд призначив йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі.